місто, яке було 100 років тому столицею УНР, в якому Петлюра не просто десь проїжджав, чи цигарку на залізничній станції там палив, смалив, так? А для міста, яке було столицею УНР, це, звичайно, зовсім небагато присутніх, але, ну, будемо сподіватися, що не все так погано, і насправді прийшли ті, хто прийшли, а інші зайняті якимись справами, але зможуть побачити в записі нашу зустріч. Вона буде викладена на Фейсбуці, на спільнотах різних, і всі зможуть побачити, навіть якщо сьогодні тут не присутні. Сьогодні в нас така справді дуже унікальна зустріч, тому що ми маємо сьогодні, будемо мати розмову з людиною, яку я знаю в такому віртуальному плані вже досить такий для Фейсбуку довгий час. Це так, так. Але сьогодні вперше ми ось так публічно, не тільки вдвох, а ще й з такому, значить, колі спілкуємося. Це українець, єврей українського походження, чи українець єврейського походження, Алік Гомельський, який є публіцистом, письменником, дослідником епохи УНР, дослідником власне національно-визвольних змагань українських, людина, яка робить велику потужну справу для українців, а в деякій мірі навіть замість українців. Він, мешкаючи в Канаді, і я думаю, що міг би знайти собі тисячу різних занять інших, не пов'язаних з українськими якимось дослідженнями, але він працює в темі розвінчування московських міфів, пов'язаних з обріхуванням наших ключових історичних осіб, українських державників, зокрема Симона Петлюри, Ярослава Стецько та інших українських персон, які боролися і відстоювали, а дехто й загинув за українську незалежність. Хочу сказати вам одразу, що наша розмова не буде така офіціозна і суха, тому що Алік дуже людина колоритна, дуже цікавий співрозмовник. Давайте ми його привітаємо, щоб він почув. Щоб він почув нас. І сьогодні ми з вами поспілкуємося, власне, про книгу, яку Алік написав і видав в Канаді. Її можна придбати на Амазоні. Це, я так розумію, мешканцям Європи і Америки. Так, чи ми так, чи в нашій також можуть українці через Амазон купляти книги. Але набагато цінніше те, що він, знаєте, як справжній український патріот, дуже багато матеріалів з цієї книги виклав на LiveJournal, на ресурсі в Фейсбуці. Він має свою власну сторінку і публікує розділи цієї книги, продовжує публікувати дослідження. Алік є добрим другом нашого відомого українського патріота Йосифа Зісельса. Він працював і працює в архівах ЦРУ, європейських архівах. Тому така людина, надзвичайно, я думаю, багато може нам розповісти цікавого. Того, що в Україні, в Кам'янці, де будь-які сліди перебування УНР, директорії були знищені за роки більшовицької окупації, власне, для нас є недоступні. Тому сьогодні ще раз представляю вам Аліка Гомельського, місто Торонто, Канада. І сьогодні ми з вами розпочинаємо нашу зустріч, наші петлюрівські читання. Ну, найперше, Алік, хочу тебе привітати з Днем козацтва, яке в нас було 14 жовтня. І в Україні це свято досить так урочисто святкувалося. І хочу сказати, що твій внесок в те, щоб це свято було не просто порожнім звуком, дійсно великий. Давай сьогодні поговоримо про твої дослідження, які ти, власне, виклав у своїй книзі і щоденно публікуєш в мережі інтернет в своїх блогах. Так? Ну і ти мені тут надіслав такі запитання. Ну, як то кажуть, щоб ми могли побудувати розмову. Ну і перше, те, що сьогодні з тією самою активністю атакує вуха українців, як і 100 років тому, чи був Петлюра антисемітом. Я передаю Аліку Гомельському слово, ми будемо слухати, хтось, можливо, щось собі захоче записати чи засняти. Так, забираю стрімочку.
І прошу. Добрий день. Добрий день, глядачі. Я дуже вдячний, що ви прийшли сюди в такий складний час. Перш за все, я хочу висловити кілька думок. Петлюра – державний діяч європейського рівня, який дивився в майбутнє своєї країни і народів, що її населяли. Поразка УНР не провина Петлюри, а біда всієї країни, що потрапила у жорстоку турбулентність і воювала, по суті, один на один з найжахливішим монстром 20-го століття. За той короткий час, що Петлюра був очільником України, він зміг зробити дуже багато і саме тому став небезпечним для ворогів. Як я бачу, події історичної давності повторюються в Україні, тому як уроки історії багатьма не вивчені і замінені міфами археатикового гіпотезу. Відповідаючи на твоє питання, чи був він антисемітом, я можу сказати, що мої опоненти раз від разу звинувачують Петлюру в тому, що він не карав як слід погром. Але вони забувають, що Петлюра був не самочинним атаманом, в Коженці з Маузером на боці, а головою європейської держави, який повинен був дотримуватися законів, а не розстрілювати погромників особистими вбивствами. Він був, по суті, єдиним державним лідером, який боровся з погромами і погромниками законодавчими заходами. Сердечне ставлення Петлюри до єврейського народу та навіть його прізвисько «Жидівський батько» свідчить, що він був юдофіл. Симон Петлюра багато означав, підкреслював внесок євреїв в боротьбу України за державну народність. Чим заслужив, до речі, звинувачення від ряду сучасних вінниччинах, в тому, що недалекоглядний Петлюра нищив українців, які не поділяли його юдофільство. До речі, це мене дуже йдемо далі. Наступне питання. Ну і звичайно, особливо на Поділлі, це питання актуальне дуже на Хмельниччині. І як недавно з'ясувалося, відгумін і, скажімо, ось цієї проблеми до цих пір дуже мусується активно, і ті наративи московські далі продовжують жити. І от недавно в Тетіївщині, на Тетіївщині теж ця проблема виникла. Чи дійсно Петлюра організовував варварські погроми? Чи був він їх організатором? Чи він сприяв тому, аби його вищі офіцери, скажімо, чинили ось такі криваві терористичні акти проти єврейського населення? Чи він навпаки зупиняв їх якось? Як це все відбувалося? Найцікавіше те, що ти сам, як представник єврейства, так, ти можеш дати дійсно дуже цінну інформацію. По-перше, я хочу поставити оцю світлину, як ви бачили, і скажу так, що Петлюра в своїй відозві до українських солдатів ще 15 листопада 1917 року писав: «Не допускайте погромів та безпорядків, а якщо ви їх допустите, то ви ганьбою покриєте славне ім'я українського війська. Ніякі погроми не повинні бути допущені на нашій землі». Пам'ятаємо, що це був листопад 1917 року. Симон Петлюра був прихильником залучення єврейського населення в політичне життя України і прагнув придушити погромні явища в країні. Він розумів, що насильство щодо євреїв в Україні не тільки відштовхує євреїв із УНР, а й згубно відбувається на міжнародній репутації України. До речі, ось що було в наказі головного атамана номер 131 від 26 серпня 2019 року. Цитую: «Час нам знати, що єврейство, так само як більшість нашого українського населення, зазнало лиха від більшовицького комуністичного навали. Час вже зрозуміти, що мирне єврейське населення, їхні діти, їхні жінки, так само як вони, були і позбавлені своєї національної волі. Йому нікуди йти від них. Воно живе з нами з давніх давен, поділяючи з нами нашу долю і недолю. Весь світ дивиться і дивується на наші визвольні вплив. Не плямуйте їх, хоча б випадково, а не плямуйте їх.
І не задавайте на державі, хочу пробувати всі, хто ж допускається до такого тяжкого злочину, то є зрадник і ворог нашого краю і мусить бути усунений від людського життя. Наші численні зовнішні і внутрішні вороги вже використовують погромні події. Вони вже тичуть в нас пальцями і цькують на нас, нібито негідне до незалежне державне існування. І мусимо знову запрягатися в ярмо. Якраз тепер на міжнародному суді розв'язується справа бути чи не бути нашому державному незалежному. Виступайте зі зброєю проти справжнього ворога і пам'ятайте, що наше чисте тіло вимагає чистих рук. Ті ж, що підбурювати вас на погрому, рішуть наказую кидати геть свої і віддавати під суд, як захисників чисто. Аліка, я от хотіла би тебе ще запитати стосовно твоєї книги, якщо можна, от обкладинку твоєї книги «Симон Петлюра. Правда проти міфів», який ти наводиш дуже багато надзвичайно цікавих документів, різних актів та аналізуєш їх. Скажи, будь ласка, що тебе, українського єврея, людину, яка, скажімо, ну, все рівно народилася в часи Радянського Союзу і сформувалася тут в часи Радянського Союзу. Що тебе спонукало взятися за це дослідження? От я думаю, що це цікавить кожного з нас, тому що не кожен українець береться за таке дослідження. Що тебе спонукало взятися за це дослідження і врешті видати в Канаді вже ось цю книгу? Ти знаєш, відповідь проста, як 5 копійок. Майдан. Майдан Незалежності. 2013 рік. Рік, коли я побачив, що твориться в Києві, як народ повстав, я почав інтересуватися історією. Я почав копати оці стосунки українсько-єврейські. І я зрозумів. До того я... В мене це не єдина книга, є книга про історію. Я розкопував багато матеріалів про Франциско Франко, про Карла Маннергейма. Я зрозумів, що це, мабуть, теж більшовіцька провокація, агітпроф. Потім, як я розкопав, я зрозумів, що це так. Тому я заінтересувався і я почав чистити історію від цих міфів московських. Дуже дякую. Ну, наступне тоді таке питання, я думаю, що воно буде цікаве всім присутнім. Я ще хочу продовжити. Так. Я зараз поставлю документ, з якого процитую ще дуже важливий матеріал. Це бюлетен Міністерства інформації УНР, липень 1919 року. Там йшлося, що головний атаман Петлюра і командний склад нашої армії рішуче бореться з погромами єврейського населення. І взагалі з якими-небудь насиллями над ними і всіма проявами, як би могли б внести загострення співжиття двох народів. Головний атаман стверджує, що євреї понесли не одну людську жертву на будування Української Незалежної Республіки. Головний атаман знає факти, коли представників єврейського населення, яке допомагало нашому війську, лояльно підтримувало законну республіканську владу, вороги нашої держави, комуністи, більшовики, розстрілювали, насилували жінок і дітей, чинили погром єврейського населення і забирали останні матеріальні засоби для життя. Головний атаман ставиться з великою пошаною до цих жертв єврейського населення, яких воно принесло на вівтар нашої вітчизни. Головний атаман повідомляє, що погромна агітація часто навмисно проводиться більшовіцькими провокаторами в тилу нашої армії. Головний атаман закликає боротися з цією провокацією, маючи тверду надію, що це значно допоможе нашому правительству, руйнуючи силу більшовізму і творюючи та скріпляючи нашу самостійну республіку, в якій кожен народ має право вільного та спокійного життя. Ще невеличка така цитата дуже значного діяча УНР, якого я дуже поважаю. І я сподіваюся, що колись в Україні буде споруджений пам'ятник його честі. Це Арнольд Маргут. Я зараз покажу вам його обличчя, щоб ви знали. Він був заступник міністра закордонних справ УНР, адвокат у справі Менахема Бейліса, а у подальшому
працівник УСС США. Ти повинна знати, що це таке. УСС США – це приміщення ЦРУ, управління стратегічних сил. Так ось, що він писав у своїй книзі. Копія доповіді отамана Тютюнника на ім'я головного отамана Петлюри. У цій доповіді Тютюнник повідомляє про те, що з його наказом за вироком надзвичайних військових судів восени 1919 року вчинення єврейських погромів в Орхтрієві, містечку Вахнівка Липовицького повіту, 4 грабіжника, на станції Христинівка 83 погроми. Крім того, у той же період за його наказом у містечку Тайному, Міцитового, було розстріляно 5 погромів, імена яких були оголошені для загального спеціальним друкованим наказом. Я дуже часто чую, що деякі петлюрофоби звинувачують Петлюру в тому, що він почав боротися з погромами тільки після трагічних посурівських подій. Але документи свідчать, що це не так. Наприклад, в телеграмі головного отамана міського ДР Петлюри 28 січня 19-го року доводиться Київ Міністерство єврейських справ Миргород. Міністерство єврейських справ повідомляє про грабунки та ексцеси на станції Ярейську над єврейським населенням міста з боку ешелонів, які проходить. Наказую розслідувати справу і мені донести, а також вжити міри, щоб подібні ексцеси надалі мали місце. І карно присутні головне отаман Петлюри. Йдемо далі. Наступне питання. Ну і наступне запитання, як я вже казала, я думаю, воно буде цікаве всім, тому що місто Хмельницький, чи в минулому Проскурів, зовсім поряд тут. Якщо ти Тіїв, це десь далеко там біля Києва, то Проскурів біля нас. Ну і зрештою, дуже я знаю, що навіть на суді над Шварцбордом одним з таких звинувачувальних пунктів це були погроми в Проскурові. Алік, тоді розкажи, будь ласка, от як ти як дослідник, ти досліджував це питання, як відбувався ось власне цей єврейський погром в Проскурові? Чи з тих документів, яких ти досліджував і які ти вивчав? Цей погром – одна з найтрагічніших сторінок історії єврейсько-українських відношень. Нема слів. І тому її треба вивчати повністю і зі всіх сторін. Ретельно придивляючись до причин та наслідків. Я хочу сказати, що лише після моїх публікацій вголос почали вказувати на те, що сам погром, який був криваво-жахливим приміром варварства, був таки спровокований спробою антиукраїнського заколоту, який організували в Проскурові більшовики. Представники губкому прибули до міста і організували там таємну нараду, на якій крім самі більшовиків були присутні члени БУН та інших лідерів єврейських партій. Секретар губкому Олексій Снігов, він же Йосип Фалікзон, переконав усіх присутніх у необхідності збройного повстання проти УНР. І не його певні фішки. Він же роздав зброю. А після поразки цього бунту частина армії УНР під командуванням отамана Семисенка вчинила погром. Сам погром, звичайно, результат злочинних дій Семисенка, за які він поніс покарання. Але спровокувала погром підривна діяльність більшовиків, то, зокрема, Снігова Фалікзон. Я хочу виділити та підкреслити, ніщо не може виправдати або навіть обґрунтувати звірячу різанину беззбройних людей, подавляючи більшість яких не мали жодного відношення до заколоту. Дуже важливо розповісти про наслідки Проскурівського погрому. Про них теж ніхто не розмовляє, ніхто не розказує. А вони були, по суті, катастрофічні для України. Усі банки Європи, крім німецьких, заморозили фінансові рахунки УНР. На раніше закуплені військові товари для армії УНР наклали арешти. Єврейська громада США звернулася до президента Вільсона з вимогою розірвати дипломатичні зносини. Українську валюту перестали приймати долари. Це була міжнародна блокада, яка стала наслідком погрому. Іншим наслідком погрому стало засування партії БУН до комуністів, тому що вони були розділені на три частини. Так от, вже в березні 19-го року на 11-й конференції БУН проголосив повне визнання радянської влади. Треба було зробити.
Необхідно вказати, що серед тих, кого більшовики і навіть СРСР навмисно направляли до підривної роботи в Україну, єврейські активісти складали малу частку і відігравали серед єврейського населення, а дуже великий вплив мали на єврейське населення. Це не лишалося непоміченим і зміцнювало серед неєврейського населення антисемітський стереотип. Єврей – це більшовик, що приводило теж до розбрату між нашими народами. А це й було більшовицьким наміром. Розділяй та володарі. Тобто це була спецоперація, по суті, ЧК, так? Петлюра розумів, що погромі – це акти варварства, які дуже погано, це акти варварства проти євреїв, але це погано ставиться на іміджу УНР. Тому він розумів, що треба боротися. Йдемо далі. Алік, ну а як ставилася на той час єврейська громада до української держави, до проголошення української держави? Тому що є дуже такі різнобічні свідчення. З одного боку, ми наче знаємо, що уряд УНР, він так досить дуже лояльно і співпрацював з єврейською громадою. З іншого боку, була маса невдоволених. От твоє бачення цієї проблеми? Я можу сказати, що це дуже велике питання. Для відповіді на неї нам потрібно читати. Але я дам загальну схематичну відповідь. Це буде дуже цікаво. Настрій єврейського населення України у 1917-21 році не на дві, не на три, а на всі чотири сторони. Частина єврейства, яка була вваблена обіцянками більшовиків дати це всім відразу, долучилися до Червоної армії та більшовицького уряду. Інша, що вважала себе патріотами Росії, долучилася до Білої армії. Третя, сіоністка, мріяла про повернення в Ерец Ізраїль і спочатку не хотіла нікого в Україні викривати. А ось четверта вибрала захист незалежності України. Ну, про євреїв більшовиків ми вже трохи розмовляли. Євреїв з Білої армії гнали в шию, звинувачую їх в національних симпатіях до більшовиків. Одночасно вони проводили жорстокі погроми євреїв. Сіоністам довелося нелегко. Частина їх покинула руїни Російської імперії. Частина перекувалася після поразки УНР і долучилася до більшовиків. Але саме незвідана сторінка – це єврейські прихильники УНР. Таких євреїв було теж багато. Я наведу лише кілька найбільш відомих. Ось поставлю цю дошку, світлинну цю дошку. Ну, наприклад, заступник міністра закордонних справ УНР Арнольд Марголін, про якого я вже казав. Заступник міністра праці УНР Соломон Гольдельман, який теж написав дуже інтересну книгу. У міністра єврейських справ в уряді УНР Моїсей Зільбер, Вульфгангського Бартольді, Авром Ревуцький і, мабуть, найбільш відомий Пінхас Красний. А також сотник армії УНР Семель Якерсон, якого меморіальну дошку ви бачите зараз на екрані. Тобто було багато тих, хто підтримував. Ось я ще хочу сказати, що це дуже символічно, що 17 липня 2019 року Симон Петлюра зустрічався з розширеною делегацією єврейської громади у вашому місті Кам'янці-Подільському. Тут запис цієї розмови, перекладений на ідиш, займає 9 сторінок нашого списку. Я не буду цитувати усе, я надам декілька повістих цитат, що показати цей документ, я теж поставлю його на екран. Цитую, промова Петлюри. Проти єврейські ексеси – це результат роздратування, викликаного провокації. З провокацією я буду нещадно боротися з огляду державного, так і з огляду військового. Я добре розумію, що козаки, котрі грабують, з людей військових перетворюються проти бандитів. Я буду впливати на повстання, що треба жити в повній згоді з єврейським населенням. Треба боротися з більшовиками, але боротьби з євреями я не допустив. Мені відомо, що більшовики хочуть деморалізувати українську армію і навіть асигнували для цього мільйони грошей. Це дуже важливо. Я хочу почути від делегації слово, яке переконало мене, що єврейське населення допоможе в боротьбі з більшовиками.
Але окрім боротьби з більшовиками, Україна веде боротьбу за свою самостійність. Євреї весь час підтримували українську самостійність. Я прохаю і надалі підтримувати Україну. Кінець цитати. А у відповідь йому дуже важливо, я теж прочитаю. Першим говорив на єврейській мові рабин Гутман. Релігійний звичай вимагають, що коли бачать голову народу, то говорить молитву, благословен той, хто відвідив від своєї крісні чоловіки. За часи царизму у нього такого випадку не було. Він не зміг висловити таку молитву, як власть, панна частина божества собі, єврейського народу. Він теж не міг висловити цю молитву, неже вони цілком опоганили. Тепер він висловляє молитву з легким серцем, бо змісти склад уряду намічається демократично, при котрім єврейському народові буде легко жити. Найкращим доказом цього є те, що Україна є першою країною, в котрій є єврейський міністр. Більше був з погляду святої Тори свого роду бабонських стопорів. Покоління Котова було поклонене потопом. Майже не могло існувати. Також і большевизм, бажаючи підкопатися під ґрунт, на котрим приймається одна частина Єврея, єврейський не міг опікуватися симпатією цієї частини. А тепер, перед тим, як висловити мову, він вимовляє клятву від імені всіх єврейських. Алік, прохання або повільніше, або якось голосніше говорити, бо погано чути, не розбираємо слів. Добре. А тепер перед тим, як висловити молитву, так добре? Ні? Так чути. Повільніше просто читати. Добре. Він бажає і вірить в Божу силу, що Україна буде самостійною країною, і від імені святого Бога він прохає світлого отамана не допустити місця, куди увійде українське військо, сумних днів для євреїв. І піднімаючись разом з всією делегацією, а разом з головним отаманом, він говорить молитву «Благословений, відділивши свою честь чоловік». Зараз я хочу продемонструвати свої світлини, які в мене є. Дуже цікаво. От, наприклад, це світлини грошей УНР з моєї приватної колекції. Це унікальні гроші і єдині в світі державні банкноти, які мали технику. Навіть в Ізраїлі не було, що це в Ізраїлі найбільше. І ще одна – це світлина четвертого універсалу, яку я зробив в бібліотеці Петюху в Парижі. Це теж єдиний випадок в світі, коли державні закони мали текст. Я також хочу… Є ще один маловідомий момент, який дуже барвисто зображує відношення Європи до УНР і армії та керівництва. Він підтверджується в двох джерелах. Наприклад, в Гвардійському, там отак йдеться, єврейська еміграція з України була старшою. У Східній Галичині вже налічується до 40 тисяч біженців. І ця кількість збільшується з кожним днем. Ці біженці співпільням відкупуються про петлюрівські війська і заявляють, що єврейське населення надасть українцям всебічну культуру. Ненависть більшовиків і страх перед ними надзвичайно. Ти зараз зачитав. Єврейське населення надасть всебічну допомогу українській армії. Так виходить. Тобто співпраця велася на рівні навіть постачання якоїсь амуніції, забезпечення і так далі для військ. Так, підтримки. І для Петлюри, і для УНР було дуже важливо, щоб була підтримка закордонної частини єврейства. Тому що вони мали вплив. Це зрозуміло. Я ще хочу додати до цього це підтвердження. Тому що мало хто знає, що євреї бігли від большевиків до Польщі разом з українськими військами. Наприклад, у процесі у Парижі адвокат Альберт Вільм сказав, якщо в суді стверджується, що Симон Петлюра був кривавим тираном, який прагнув знищити єврейське населення України,
то хто ж зможе мені пояснити, чому при відступі Армеру більш ніж 100 тисяч євреїв просили захисту петлю і можливості евакуатися разом з частинами армії УНР в Польщі? Чому ці євреї висловили надію на своє повернення незалежну Україну? Йдемо далі. Йдемо далі. Тоді, якщо під час відходу українських військ вже за Збруч на територію Польщі велика маса єврейства, як ти стверджуєш, ну і власне історичні факти, не тільки ті історичні документи стверджують це, свідчення, хотіли відступати разом з українською армією, кому ж тоді вигідна була смерть Симона Петлюри, більшовикам, євреям, чи це спільно, чи це така спецоперація є, ну от твої думки, твої дослідження з цього питання. Кому була вигідна смерть Симона Петлюри в Парижі, здійснена руками представника єврейства, так, Шварцбордом, і хто якби стоїть за цим вбивством? Ну, треба почати з того, що прихід до влади в Польщі Юзефа Пілсудського, союзника Симона Петлюри, означав, що очільник УНР, який на той час втрачав популярність, знову повертався на шахову дошку історії. Вбивство Симона Петлюри ставало таким чином превентивним ударом по новому можливому українсько-польському союзу проти СРСР. Ця операція сталінського ППУ, до речі, вона збіглася з часом, за часом придушення внутрішньої опозиції до СРСР, була спритно закамуфльована під Польську головному поборонникові громадянської війни. Вивчивши багаточисельні документи, персону вбивці, а посвідчення сучасників, я прийшов до висновку, що цей злочин – це дуже довго спланована спецоперація більшовицької влади. Я зараз поставлю світлину, яка дуже мальовнича. Українська діаспора в Парижі перенасичена радянською агентурою. До речі, це йдеться в документі, який я поставив. Судового процесу в Москві готувалися більш ретельно, ніж Париж. Тобто вирішувала, кого надіслати, як свідки, і кому заперечити. За повідомленням свідків, Шварцбард, ні невідомих людей, стежив за Петлюру за декілька днів перед. Шварцбард за допомогою свого адвоката безліч разів міняв свої свідчення стосовно свого походження, загиблих родичів, причин та обставин вбивства Петлюри, звинувачень Петлюри в антисемітизмі. Помста Шварцбарда була дивно направлена лише зокрема на Петлюру. Ніяких дій проти комуністів Будьонка і навіть мешканця Парижу. Нікіна, Месник, не влаштовувався. Я хочу звернути вашу увагу на те, що Симон Петлюра ще 100 років дуже мудро відділяв єврейський народ від комуністів єврейського походу. Ось буду зараз поставлю ще світлину, дуже важливо. З цього документу я буду ще зараз цитату. Вона цей документ де є у мережі. Так ось, коли ви зустрінете серед комуністів євреїв, пам'ятайте, що вони для цього народу такі ж запроданці каїни, що забули віру і закони київської, як і ті з наших зрадників, що пристали до комуністів. І несправедливо було складати вину за них на весь світ. Як можливо скласти вину за наших зрадників комуністів на весь український народ? Я знаю, що таких запроданців відсуралася чесна єврейська громада і як зрадників свого народу плямував. А у заключному слові прокурор Кимінського, до речі, заявив, вивчивши матеріали процесу, я прийшов до однозначного висновку, що Петлюра ніколи не був ворогом Криму. Він ніколи не був погромником або організатором погрому. Він ніколи не був антисемітом. Навпаки, він був педофілом. Хочу відзначити, що першим його законом, як голови держави, був закон про автономію національних меншин країн. І цей закон стосувався не тільки євреїв, а й поляків теж. Саме Петлюра всіляко підтримував ідею створення єврейської жандармерії, яка б стояла на сторожі єврейського населення країни і була б в контакті з керівництвом держави. Роль вбивці тирана, роль караючої руки
і правосуддя вам Шварцбарт не підходить. Вона вам просто не під силу. Він нікчемний злихий, що прикривався чужим ім'ям, метався з боку навіть. Був переслідуваний поліціями різних держав, не за політичні діяльні, але за кримінальні злочини. І це я вам ставлю в проблему. І тому ваша історія, в якій ви хочете виглядати благородним месником, не переконує і не захоплює. Ну і щоб завершити відповідь це питання, хочу поставити світлину теж мого реальний досвід, дуже персони, якого я дуже поважаю теж. Це Олександр Шульгін, політичний, громадський, культурний, науковий діяч. Він навіть був викладачем в Санкт-Петербурзькому університеті. Так ось, що він сказав. Я хочу встановлення нормальних українсько-єврейських відносин. Але весь цей галас єврейських кіток у справи Шварцбарта. Чи сприяє він цьому? Не бери євреї на себе гріх, гріх ними здійснений, гріх більшовиць, вчинений продажним дегенератом. Навіть викликають вони на себе, навіть навіщо викликають вони на себе цю злість серед українців, яку стримати буде дуже нелегко. Навіщо, перекір всім фактом, вони намагаються перетворити культуру майже в погроми. Бо він так виразно, так яскраво, так сердечно виступав на захист євреїв. Симону Петлюрі в 1915 році, на жаль, не вдалося запобігти погрому, але його щире слово на захист єврейства змусилося. Його слава зросла нескінченно. Немає для українських мас більшого авторитету, як Петлюрі. Його відозвами, його словами будемо ми боротися в Україні проти нових погромів, які на можуть ще загрожувати українським, враховуючи специфічні умови чоловіцької установи. Алік, знаєш, для мене особисто найпершим доказом серед всіх документів історичних є те, що ти, представник єврейської громади, сьогодні захищаєш українського державця Симона Петлюру, і я не знаю, навіть публікації в мережі є, так, про тебе, де там написано, що єврей захищає Петлюру. Вони написано, це справді так звучить, можливо, для необізнаних і для людей, які все ще не розібралися для себе, або дуже добре розібралися, але продукують оці московські наративи, дуже так звучить, можливо, саркастично, так, чи кумедно. Але я хочу тебе запитати таке. Ну, ми знаємо, бо ми багато спілкуємося з такими людьми, чи в таких спільнотах, де сучасні українські євреї, чи євреї, які сьогодні живуть за кордоном, продовжують ось цю лінію, скажімо, поливання постаті і справ Симона Петлюри і продукування цих совєтських, більшовицьких наративів. Що сьогодні, для чого сьогодні потрібно, скажімо, представникам єврейської спільноти світової, навіщо їм це сьогодні потрібно? Адже Совєтський Союз вже припинив своє існування, так? В Росії є достатньо проблем сучасних, не пов'язаних, скажімо, з життям і діяльністю Петлюри. Чи це продовження тієї гібридної війни, яка почалася ще давно? От на цю тему ще хотілося б почути кілька слів від тебе. Це так. Продовження війни. Можете подивитися правду. І повторюю. Тому я не дотримую, що треба захищати Петлюру. Треба казати правду. Тобто я не кажу, що він святий, що він білий та пухнастий. Ні. Я кажу правду. Я кажу, що він не винен у погромах. Він боровся з погромами. І він ставився до єврейської громади, яка підтримувала Україну дуже приємно. Я можу сказати так, що зібрані документи, факти, свідчення доводять, що Петлюра публічно і приватно він висловлював переконання, що українські та єврейські етноси України споріднені та впаяні в світській культурі, і що українська державність можлива тільки за умови їхнього міцного союзу. Його принципова позиція стосовно більшовиків та російської імперії зробила ворогом того, що вони хоч білі, тобто патріоти України.
Алік, велике тобі подяка за те, що ти сьогодні знайшов час з нами поспілкуватися. Я дуже сподіваюся, що твої книги таки доберуться через океан до України, і ми зможемо зробити тут презентацію. Покажи нам, будь ласка, цю книгу. Та. Твою. Печора правда проти міфів. Так. Я дуже сподіваюся, що ці книги дістануться України, і я зможу тут провести... Книга. Єврейсько-українські відносини 20-те сторіччя, Алік Гомельський. Так. Так. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо провести презентацію твоїх книг вже в такому матеріалізованому вигляді, не тільки віртуальному. І навіть, можливо, я думаю, будуть люди, які захочуть це придбати. Ну, чекаємо тебе в Україну з візитом. Вітання Канадійщині, вітання всім добрим людям. Я сподіваюся, що я зможу знайти видавця, що видасть мої книги в Україні. Так, тому що так. Я міркую, це дуже важливо. Є багато євреїв, які живуть в Україні, є багато заінтересованих, і дуже приємно, ті люди, що приємно ставляться до євреїв. Це як зброя. Це теж гібридна війна. Це наша відповідь на їхню гібридну війну. Тобі натхнення, тобі подальшого подальшого розвитку в твоїй цій справі. І я кажу, я особисто мрію про те, що твої книги будуть тут в Україні читатися, презентуватися. І ще, будь ласка, побудь кілька хвилин на екрані. Я запрошую всіх так, щоб ми зробили спільну знімку. Не знаю, чи буде видно автора. Хто має яке питання, ми можемо... Так, можливо, ще є запитання. Так. Є запитання, так. Так. Там є справа про більшовицький єврейський погром в Балтському повіті, в Руському повіті і Кам'янському. Більшовицький. От. Ця єдина справа, яка була фактично збережена. Тому що вона цю справу... Ходіть, підійдіть сюди, бо так буде чути. Зараз, пані архіваріус у нас, і вона от теж хоче... Добре. Дещо сказати. Давайте, сідайте, ага. Я зараз... Чекайте. Добрий день. Добрий день. Не вийду так. Це. Давайте якось поміняємося, а ви сядете. Я думала, може ви чули. Я Климишина Зінаїда Михайлівна, 22 роки працювала в Хмельницькому обласному архіві, Державному архіві Хмельницької області. Є у Хмельницькому державному архіві, зараз куди перевезли архів із Кам'янця-Подільського, є справа 244-го Подольський статистичний комітет. Там є одна справа, яка розповідає про більшовицькі погроми на Поділлі. Балтський повіт, Кам'янець-Подільський і Проскурів. Ця справа була фактично збережена. І просто вона була записана під зовсім іншою назвою, що на це просто не звернули увагу. Це ми її виявили її десь кінці 90-х років, записали як картка в систематичному каталозі, вона є. Тепер ще вона є недосліджені, знову ж в тому ж самому обласному архіві, є кінець, коли припиняла існування Російська імперія. І органи влади, які були до 18-го року, там трошечки, можливо, щось є. І є такий фонд 233-й, в якому збереглися документи про земство. Але там є дуже багато документів, які стосуються університету, які стосуються подій у Кам'янці-Подільському, вони там знаходяться. Були ще документи Кам'янецька-Подільська управа, 249-й фонд, але цей фонд, на жаль, постраждав під час пожежі. Хоча йде зараз реставрація 228-го фонду, 226-го, іде ця реставрація, дуже багато документів є реставровано. Фактично це недосліджено. Як недосліджено, 223-й фонд, який існував до 17-го року, там є журнали цього фонду, дуже багато є. Але названий саме більшовицький. А це 244-й фонд. Це гарно, що ви підняли це питання, тому що ви казали про Балтику. А у Балтику? В Балті був більшовицький погром. І в Балті більшовики вбили родичів Шварцбарда.
От. Ну, от бачите, і бачите, як у нас це з'ясно. Так що, якщо будете тут в Україні, будь ласка. Алік, роботу ми для тебе вже маємо. Найдем. Тим більше зараз є галузевий архів Інституту національної пам'яті, там частина є, так що тут документи. Пані Зінаїда Кам'янчанка, вона тут на місці завжди. Ні, ну я маю на увазі, перебуваєте ж в Кам'янці. Ну, тому так. Я більше займалася єврейською генеалогією, так що тут трошки цим. Можливо, ще хочуть запитати. Добре, дякую вам, дуже цікаво було. Так, так, будь ласка. Є архів різні. Може, можете побійте. Зараз, секундочку. Доброго дня, Алік. Доброго дня. Славко Полятинчук, Кам'янець-Подільська просвіта. Якщо є бажання надрукувати книгу в Україні, можна це зробити в Кам'янці-Подільському, тому що в нас є видавництво «Абетка». Ярослав Сисий, він теж просвітянин. Вони друкують книги, підручники. Сьогодні навіть на вибори вони друкують бюлетені. Тобто така потужна друкарня. І ще друге хочу сказати. Я раніше ще читав колись Бориса Акуніна. Що мене зацікавило? Після того, як армія Пілсудського розбила більшовиків, і вони відступали, і він описує, і вони відступають через Поділля, і вони проходять місто Полонне. І він описує, що там проходив 3-й, 4-й і 7-й ескадрон Будьонного. Місто Полонне – це було таке місто, де компактно проживало єврейське населення. Ну і більшовики знали, що якщо грабувати, то поки вони дійшли вже до України, до Поділля, то це їхній екскорт багажів, що вони грабували, збільшився втричі. От те, що вони награбовані. І вони, коли ще дійшли до Полонного, це зразу командири сказали, каже, о, Полоне, це, каже, дуже таке відоме єврейське містечко, треба грабити цих, каже, хто вперед перший, да. І вони пішли, це в російського письменника Бориса Акуніна описано так. Тобто вони не те, що вони там так само пограбували, ну, творили ці всі злочини, про які ми тепер знаємо. І оце це, що сидить в мене в пам'яті. І дуже багато я ще прочитав в книжці, яка недавно вийшла українською мовою, Володимира Жаботинського. І він дуже прихильно згадує і Винниченка, і Петлюру. Тобто він був таким, ну, дипломатом в україно-єврейських стосунках. Дуже гарна книжка, якщо ви її читали. Я можу сказати, до речі, Жаботинського я ніколи не цитую, тому що він під пресом пропаганди він змінив своє відношення до Петлюри. Ага, ну можливо. Я не згоден, бо він не був в Україні з 1908 року, він не знав, що там творилося і що насправді було. Тому я довіряю документам, а не Жаботинському, але я ставлюсь до нього з дуже великою повагою. В українському питанні він не свідчений. Якщо вам не тяжко, ви можете надіслати свої запитання до дружби в Фейсбуці, щоб я змог з вами контактувати. Ну, в Фейсбуці, якщо є у вас... Так, є. Я вже, до речі, я вже зразу побачив, я вас долучу, тому що, ну, дуже радий сьогоднішньому знайомству, спілкуванню, тому що це, розумієте, той багаж, який ми сьогодні примножуємо, він робить нас відкритішими, і ми дуже робимо дуже правильну і добру справу, тому що, ну, навколо нас твориться дуже такого багатого, коли люди не фільтрують ні інформації, ідуть, скажімо, за цими пропагандистами, які спотворюють і нашу історію, і не те, що історію минулу, а й сучасну, і закладають такі дуже погані, скажімо, на майбутнє, от, міни. Тому дуже радий був знайомство, я думаю, що ми будемо підтримувати стосунки, і вашу книгу обов'язково надрукуємо, і саме в Кам'янці-Подільському, я буду цьому сприяти. Дякую. І вам дякую. Алік, ще кілька хвилин, я запрошую, давайте ми зробимо спільну знимку, а ти просто на екрані.
Будь просто на екрані, добре? І щоб ви не моргав і не розмовляв. Запрошуємо всіх до знимки. Ходіть, будь ласка, щоб я шановні, один сфотографує і всім передамо. Вставайте, вставайте, будь ласка. Ходімо ще раз. Може, щоб хтось ще звідти, щоб всі вже. Давай, потім я піду. Зараз Оксані на зміну. Вставай. Оксана, вставай. Я спадкую назад. Так, вставай. А, класно. Ще пару секунд, поки ми тут знімкуємося. Не говори. Так от і я так само виглянула. Я так само бавилась. Шістіть. Може так тебе буде? О, все, ні. Все. Чекайте хвилину. Так. Чекай, Аль, жди. Дуже дякуємо, і я думаю, що найближчим часом той план втілиться, і все буде добре. Книжка твоя буде в Кам'янці. Всього найкращого тобі. Ще раз вітання всім добрим українцям. Дякуємо. До побачення. До побачення. На зв'язку. На зв'язку. Завдяки тобі. Ну, я вважаю, що це тільки початок. У нас такий проєкт ми будемо продовжувати і будемо удосконалюватися технічно. Ми вже провели це такий перший млинець і не думаю, що він вийшов там ліпушом. Думаю, що він вийшов дуже гарно. Я думаю, що люди теж доволені. Все, тоді до зустрічі. І ти мені відео твоє теж викинь, раптом скинь, раптом твоє буде краще, ніж наше записане. Добре. Дякую, до побачення. До побачення, Алік, до побачення. Бувайте здорові. Бувайте здорові. Слава Україні. Так, друзі, хто захоче, Алік Гомельський є на Фейсбуці, можна доєднатися до нього, друзі, читати його блог, його матеріали. В нього надзвичайно цікаві дослідження. Оце все, що ми тут коротко, дуже так поверхнево зачепили, то в нього це все набагато глибше і дуже цікаво. Ходіть, давайте справді там. Багато народу. Що тут багато народу було. Вітаємо. Дякуємо за вашу роботу. Дуже багато матеріалів. Дуже важливий матеріал про Стецька, тому що я там підняв документи з архіву КДБ, ЦРУ, ОУН, там такі бомбезні матеріали. Все попереду, наступна зустріч буде просто цька. Все, до побачення. До побачення, дякую вам. На зв'язочку.